Добрий день. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. На Миколаївщині триває процес децентралізації. Протягом цього року утворено вже 19 громад, в яких всередині грудня відбудуться перші вибори. Втім, вони можуть не отримати всі державні преференції, адже лише дві з них відповідають затвердженому Кабміном перспективному плану. Про успіхи громад та проблеми, з якими вони можуть зустрітись, говорили сьогодні під час круглого столу. Ініціатори його проведення – громадське об'єднання «Фонд розвитку міста Миколаєва». Фонд спільно з обласною державною адміністрацією та обласною радою реалізує проект, направлений на формування спроможних територіальних громад. Головна наша ціль – іменно, щоб села в цих спроможних територіальних громад чувствували себе комфортно і люди в цих. І ми вже проводили серію семінарів, тренінгів, була у нас літня школа, весенняя, осенняя школа. Ми на них останавливались на питаннях іменно спроможних громад, використання механізму демократії і участі, фінансових, планово-бюджетних відносин. І в ході семінарів в вас возникло дуже багато практичних питань. Сьогоднішня зустріч покликана перевести теоретичні знання у практичну площину, знайти дієві рецепти, як працювати далі ефективніше. Михайло Золотухін зазначив, що до реалізації реформи долучаються також міжнародні донори, які допомагатимуть з інвестиційними проектами. Втім, перш ніж говорити про ефективність і залучення грошей, в тому числі державних, треба вносити зміни у перспективний план. В області лише дві громади відповідають йому – Галицинівська сільська та Баштанська міська, а є і білі плями. В Миколаївській області є свій план, прийнятий торік в червні, відразу прийнятий на всю область, не гірший, а може найкращий в Україні, з огляду на хрестоматийність дотримання вимог методики формування спроможних територій, затвердженої Кабінетом міністрів. Залишилось у нас в цьому перспективному плані дві білі плями – це Вознесенський і Новобузький райони. Уряд не погодився з варіантом формування громад щодо цих двох районів. Наразі є бачення, відбулось багато процесів, які дозволять обґрунтувати картину об'єднань по цим районам зараз. Згідно закону, тільки ці громади – Галицинівська та Баштанська – мають право на всі державні преференції. Громади, відповідно до чинного законодавства, виходять на прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом, виконують повноваження, визначені законом та бюджетним кодексом, як для міста обласного значення. Склад доходів бюджетів цих об'єднаних громад значно збільшується, повноваження і відповідальність на щабель зростають. Вони також претендують на кошти державної субвенції, відповідно до закону і бюджетного кодексу України. Але враховуючи принцип добровільності, інші утворені громади теж мають право на життя. Для цього треба внести зміни до перспективного плану. До виборів на території об'єднаних громад, які відбудуться 11 та 18 грудня, запланована ще сесія обласної ради, що розглядатиме саме це питання. На який предложимо депутатам, щоб всі 19 общин, які йдуть на вибори, щоб вони всі були включены в перспективный план, и чтобы они все получили возможность выхода на прямые межбюджетные отношения и получили все те дополнительные возможности, которые с этим связаны. Після виборів в громадах розпочнеться копітка робота, говорить В'ячеслав Бонь. Тому круглий стіл, проведений сьогодні, має дати відповіді на багато питань. Всім вам, крім того, щоб отримати повноваження, треба буде розуміти, як ними користуватися, вам треба буде заново з нуля відстраювати ваші структури, вам треба буде вистраювати систему предоставлення адміністративних услуг, систему предоставлення комунальних услуг. На сьогодні Миколаївщина за динамікою створення об'єднань друга в Україні після Житомирщини. Втім, залишається ще достатньо громад, які не розпочали процес. Наступний рік може стати останнім, коли об'єднання триватиме на добровільних засадах, тому варто прискоритись, аби держава не взяла на себе ці функції. Марія Савицька, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні завершився національний форум-пленер «Українське державництво в образотворчому мистецтві» на прикладі творчості Ніла Хасевича. Захід відбувся в Рівненській області. Протягом тижня у ньому брали участь художники, мистецтвознавці, культурологи, журналісти з різних куточків України, зокрема і з Миколаївщини. Подробиці – далі.
Ніл Хасевич – визначений український художник першої половини ХХ століття. Талановитий хлопець із поліської глибинки, з незаможної родини, мав обмежені фізичні можливості. Але він зумів вступити до Варшавської академії прикладних мистецтв і стати графіком світового рівня. Твори митця високо оцінили ще під час його навчання в академії. Графічні роботи Хасевича експонувалися майже на 40 виставках. Його ім'я значилося в Українській загальній енциклопедії вже в 1931 році. За глибиною таланту Ніла Хасевича порівнюють із корифеями українського мистецтва Юрієм Нарбутом і Василем Кричевським. Всі нації шанують художників більш посередніх, тому що будь-який художник вносить щось своє. Але художник такого рівня, який представляв Україну на міжнародному огляді деревориту 1936 рік, який здобув перемогу на цьому міжнародному огляді. Це вже велика честь. Зрозуміло, його екслібриси, його мала прикладна графіка, вони стали певною мірою класикою української графіки. Феномен мистецького спротиву тоталітаризму започаткував в Україні саме Ніл Хасевич. Художник творив особливий візуальний світ, світ українського духу і незламності. Ніл Хасевич, він створив свою авторську концепцію графіки, ось, і вибудовував свою доктрину мистецьку, пов'язаною з національною ідеологією. Це дуже така важлива теж складова, і, на жаль, йому не вдалося розкрити всю повноту свого таланту. У підпіллі він працював в екстремальних умовах – світлогасової лампи, старезний друкарський верстат, хронічний брак матеріалу. А ще його недооцінювало місцеве командування, хіба може бути каліка повноцінним бійцем. Та зброєю Хасевича були олівець і різець, папір та дерево. І він єдиний митець, кому вдалося так правдиво задокументувати і відтворити засобами образотворчого мистецтва той трагічний період національно-визвольного руху. Перед ним не стояло вибору, по який бік фронту він буде. І в тому ареалі неповторному, який став епіцентром спротиву і показав всьому світові, що є окупація німецько-фашистська, що є окупація совєтсько-російська і що є окупація кроваво-польська. Небезпечні для Радянського Союзу твори Ніла Хасевича спричинили гоніння за художником і його фізичне знищення у 1952 році. Унікальний у багатьох аспектах творчий доробок митця нині стає відкриттям для українців. Тетяна Бакоцька, Микола Штемпель, телевізійні новини Миколаївщини. Ансамбль народних інструментів «Узори» відкрив 80-й концертний сезон. Перший виступ колективу відбувся в Будинку культури будівельників. Артистична яскравість та виразність виконання, особливий темперамент і висока ансамблева культура, оригінальні та ні на що не схожі композиції – все це ансамбль «Узори». На відкритті прозвучали мелодії, які протягом кількох років музиканти збирали у свою колекцію. Этот зал обладает акустикой на юге Украины нет равных. Поэтому мы начинаем цикл концертов из лучших произведений ансамбля «Узоры». Ну, так будут составляться программы таким образом. И вот сегодня программа будет такая. Песни и танцы народов мира. Собственно говоря, это близко к нашему жанру, и мы можем показать, как это звучит, и это будет идти нон-стопом, это будет интересно. З перших творів виникла взаємодія колективу з глядачем і щоразу підкріплювалося новими хвилями емоцій. Цього разу до миколаївських музикантів приєднались гості з Одеси, які також взяли участь у концерті. Мы приехали с Одессы, приехали к нашим друзьям в гости, они нас пригласили на сегодняшний их сольный концерт, сольное выступление у них будет, вот. И будем с ними выступать. Ансамбль зазвичай виступає один, тому для всіх стало сюрпризом участь у концерті хору «Сонячний струм». Адже деякі твори можуть звучати не тільки інструментально. Для участі в цьому концерті нас пригласили наші друзі, в частності Іван Абревка. Пригласив нас поучаствовать мужську групу хора, тому що таке произведення, де не нужен весь хор. У нас смішаний хор в училищі, здесь поємо мужським хором. Окрім гостей, родичів та друзів, були присутні люди, які тісно пов'язані з «Узорами». Тому для них це теж приємна подія.
Когда-то, очень давно, 100 лет назад, работала в «Узорах». Потому что с этим коллективом я поддерживаю в течение многих лет. Очень теплые, хорошие отношения, коллектив замечательный, коллектив высокопрофессиональный. Работают потрясающие музыканты и замечательные люди. В этом коллективе когда-то играла моя сестра. Ее уже нет в живых. И сегодня я случайно попала, но я хотела. Я даже не знала, что этот ансамбль до сих пор существует. Она, моя сестра, здесь играла еще при Советском Союзе. На концерті також був присутній заслужений діяч мистецтв України Анатолій Сирота. Він поділився з нами, яка історія була в цього колективу, адже колись сам стояв у витоків його створення. Я працював в музикальному училищі, і в 81-му році мені поступило пропозиція від обкома тоді партії, тоді обласного управління культури, возглавити художественне руководство обласної філармонії. І я почав цим займатися. Зацікавились концертом не тільки дорослі, а й молода аудиторія. Тому з упевненістю можна сказати, що зал зібрав людей різних поколінь. Ну, я все-таки молодіж, яка музикою цікавиться, так як я сама граю на одному з народних інструментів, тому мені це дуже цікаво послухати, тобто, произведення на народних інструментах, в тому числі і на моєму, на домрі. Цикл концертів триватиме півроку. А тому незабаром чекатимемо новий концерт з новими творами. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І наприкінці про спорт. Незвичайний спортивний турнір розпочався в Миколаєві. За призи від Діда Мороза та Снігуреньки змагатимуться аматорські команди в різних видах спорту. На відкритті турніру побували наші кореспонденти. Спортивний комітет Миколаївської міської ради спільно з Миколаївською міською громадською організацією «Спартак» вперше проводять святковий турнір серед команд аматорів на призи Діда Мороза. Спортивні заходи з такою незвичайною назвою проходитимуть протягом місяця. В програмі – футзал, волейбол, більярд та інші види спорту. Немножко повернемося туди, в дитинство, і зробимо людям праздник, тому що сьогодні масова фізкультура потребує такого особого уваги. Поэтому, я думаю, это соответствует тому, что мы хотим сделать людям праздник. Перший турнірний день розпочався з футзалу. Змагались 6 команд. На поле вийшли працівники аптек міста, навчальних закладів та телебачення. Играется приятно и хорошо. Хотел бы отметить то, что мы дебютанты этих соревнований и такой командой играли первый раз. Александр Остапович нас приглашал принять участие в «Спартакиаде» 2 недели назад, которая проходила. Нам очень понравилось и решили заявиться поиграть в футбол. Мы всегда участвуем в таких турнирах, нам очень нравится. Вот, поэтому с удовольствием примем участие в этом турнире. Наша команда участвует на чемпионате города по высшей лиге, по большому футболу. Ну и футзал нам тоже нравится, мы в виде, не знаю, какого-то развития и поучаствуем еще в футзале. Не вперше в спортивних турнірах бере участь команда телеканалу «Миколаїв» і завжди посідає почесні місця. Турнір «Діда Мороза» не став винятком і команда налаштована на перемогу. Популяризація спорту і для оздоровлення нації і всього взагалі спорту. Так що, не знаю, ну а в нас, як люди, ми хочемо, щоб і марку свою підтримати, телеканал «Миколаїв», щоб теж не дали грязь лицом. Так що будемо старатися, телевидение прийшло побіждати. Святковий турнір – це ще один привід популяризувати спорт серед людей тих професій, які з ним не пов'язані. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Докладніше про ці та інші події сьогодні о 19:00 на телеканалі «Миколаїв». Я прощаюся з вами до вечора. На все добре.